До 9-ї години до пам'ятника Героїв Небесної Сотні сходяться хмельничани. Тут, а також біля стели Героїв Небесної Сотні і на вулиці Проскурівській, в 10-ту річницю розстрілу страйкарів у Києві вшановують їхню пам'ять, розповідає начальник управління культури Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. В двох точках одночасно, о 9-й годині, лунатиме плинекача як символ власне Революції Гідності і її жалобних процесій. На Проскурівській традиційно о 9-й годині буде лунати шана, вшановуючи усіх героїв російсько-української війни і в тому числі героїв Небесної Сотні. За кілька хвилин до початку акції зупиняється рух транспорту на основних автошляхах міста, щоб водії, пасажири і перехожі могли долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Власне, такий досвід ми вже маємо на вулиці Проскурівській і вулиці Подільській, де щодня о 9-й годині наші сурмачі грають шану. Ця дата дуже важлива, я думаю, не тільки для мене, для кожного українця, тому що 10 років назад піднялися всі свідомі українці-патріоти, люди загинули за те, щоб ми могли жити. Тому для кожного свідомого українця, і, зокрема, для мене, ці події потрібно пам'ятати. Наталія Камінська каже, добре пам'ятає ті події. Вийшли на Майдан студенти, наша еліта, і мирно хотіли відстояти наше право бути в Європейському Союзі, серед європейських країн. І коли розпочалася зачистка і побиття ні в чому невинних дітей, тоді вже піднялася вся Україна, це було страшно. Учень 17-го ліцею Матвій тих подій не пам'ятає, тоді він ще не народився. Та хлопець знає про Небесну Сотню. Сьогодні день вшанування Небесної Сотні. Я приніс сьогодні ангела. Я робив його сам вдома, вирізав з мамою. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.